привіз додому бронзу. Тернополянин Максим Радик став призером кадетського чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Змагання відбувались у Румунії. Сьогодні хлопець повернувся до Тернополя. Тут його зустріли рідні, тренери та інші борці. Максим розповідає, до цих змагань готувався від початку року. Знав, що ми всі готувалися разом, всі трудилися і не хотілося підвести наших тренерів і країну нашу. Я дуже радий, що мені вийшло показати гарний, достойний результат, прославити нашу Україну. І слава Богу, що все вийшло. Вдома за Максима вболівали мама та брат Юрій, який теж займається греко-римською боротьбою. Дивилися відео, вболівали дуже сильно. Я не знаю, як мами, то серце вистрибувало. Ви знаєте, навіть на останній схватці, то я з ним просто робила кітки, не знаю. Молилися, чесно. Казав син, що чув мамині молитви, відчував просто. Ну, ми дуже раді. Ми переживали за нього, молилися. Дуже раді, що він зміг показати достойний, хороший результат. Бронзову медаль Максим Радик здобув у категорії до 71 кілограма, вигравши у серба. Ця нагорода стала п'ятою для української команди, каже тренер збірної Дмитро Шевчук. З такою ситуацією, як в нас в країні, з такою підготовкою, як в нас в країні, ми показали максимальний результат, який ми можемо. Ми зайняли третє командне місце, дякуючи тренерам, дякуючи Богу за все. Наступним етапом змагань у нас буде чемпіонат світу, який відбудеться 27-31 липня в місті Рим в Італії. Анастасія Чечко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Слава Україні! Героям слава!